золотих медалей чемпіонату світу. Але більше всього вражає це дві перемоги над легендою аматорського боксу Феліксом Савоном. Двічі він перемагав цього боксера, один раз програв. Це багато про що говорить. Але як сказав Віталій, професійний і аматорський бокси все ж таки дві великі різниці. І він і цю різницю продемонструє сьогодні у ринзі. He is a three-time world champion. He is the reigning and defending WBC heavyweight champion of the world. Діючий чемпіон світу за версією WBC. He comes to the ring ready for his victory. Ну а тепер вихід Віталія. Solis, du bist ein guter Boxer. Solis, ти чудовий боксер. Solis, du willst meinen Titel? Solis, а ти хочеш мій титул? Solis, vergiss es. Solis, забудь про це. Ми бачимо знамениту будівлю Кьонський дім, на верхівку якої піднявся Віталій і в рукавичках вдарив у гонг. Coming to the ring, Dr. Eisen Faust, Vitali Klitschko! Сталевий кулак Віталій Кличко виходить на 44-й бій у своїй кар'єрі. Десятий раз сьогодні на кону буде стояти титул чемпіона світу за найпрестижнішою версією WBC. Сьомий бій після повернення у великий ринг для Віталія. Пам'ятаємо, що в останньому поєдинку Віталій Кличко переміг Шенона Брікса. Тому якимось чином вдалося пройти повну дистанцію, пропускаючи неймовірно жорсткі удари, він все це витримав. А сьогодні Віталій буде намагатися все ж таки покращити свій коефіцієнт дострокових перемог. Як завжди, зосереджений Віталій. Ну що ж, все готово до початку поєдинку. Для вас цей бій буде коментувати я, В'ячеслав Поничовний. Ну а зараз гімни. Першим нам
треба прослухати гімн Куби. Веселий такий гімн, непогано психологічно зовні виглядає соліст, ну а тепер гімн України. Відлунали гімни. Ну, а тепер ми вшановуємо жертв землетрусу у Японії. Хвилина мовчання. Thank you, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, welcome. Willkommen, meine Damen und Herren, to Lanxess Arena, Cologne, Germany, where tonight K2 Promotions and Klitschko Management Group, Michael Buffer, in association with Arena Box Promotions, баритоном розповідає, що нас очікується. Головна подія – 12 раундів за титул чемпіона світу за версію WBC у суперважкій вазі. Президент Томас Пуц, супервайзер Жан-Марсел Нардс, World Boxing Council President Jose Suleiman, Supervisor Charles Giles. At ringside, the three judges scoring this bout will be from Japan, підраховувати, хто був кращий у кожному раунді, Кен Моріта, Орен Шелленбергер, Масімо Баравеккіо. Ну і, як ми бачимо, один з суддів з Японії. Це також не просто так. Ну, а третій у ринзі Хосе Гваделупе Гарсія, рефері. And the millions watching around the world. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Fighting out of the blue corner, wearing red with white, officially weighing in at 112 kilos.
2007 році розпочав кар'єру. Асаліс 17 поєдинків, 17 перемог, 12 перемог дострокових, жодної поразки. Поки що. Comes to us by way of Havana, Cuba. Here is the WBC Гавани. Цей кубинець зараз живе в Майамі, Флорида. Ну що ж, достатньо впевнено виглядає. Ну а тепер послужний список Віталі. В 96-му році розпочав професіональну кар'єру. 43 поєдинки, 41 перемога, 38 перемог дострокових, а ну і дві поразки через травми. The reigning, defending WBC heavyweight champion of the world, Dr. Eisenfels. Vitali Klitschko! Спонсор показу Philips SensoTouch 3D.